решение о проведении специальной военной Ми операции. вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Сотий день війни. Московська армія щодня несе втрати в живій силі та техніці. З 24 лютого за 100 днів війни вона втратила вбитими майже 31 тисячу загарбників і 93 тисячі пораненими. Втрати у техніці не менш вражаючі. 3366 бойових броньованих машин, 1367 танків, 675 одиниць артилерії, 210 літаків, 175 гелікоптерів та 13 кораблів і катерів. На Волинському та Подільському напрямках армія Республіки Білорусь продовжує навчання та займається розконсервуванням техніки. Однією з причин таких дій може бути передача її союзнику по агресії. Щодо Сіверського напрямку, ворог здійснював мінометні обстріли населених пунктів у прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей. Під вогонь потрапили населені пункти Леонівка, Прогрес та Середина Буда. На Слобожанському напрямку рашисти продовжували зосереджувати основні зусилля на утриманні зайнятих позицій та введення розвідки. Обстрілювали зі ствольної та реактивної артилерії населені пункти Прудянка та Руська-Лозова, Михайлівка та Верхній Салтів, Клугано-Башкирівка та Печеніги. На Слов'янському напрямку противник здійснив перегрупування військ та зосереджує зусилля на утриманні позиції, введення розвідки та створення умов для відновлення наступу. Зумів зайняти населені пункти Студенок та Ярова. Однак спроба штурму Богородичного та Долини не зазнала успіху. Ворог поніс втрати та відійшов на раніше зайняті рубежі. Здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Довгеньке, Курулька та Вірнопілля. Поблизу Лиману ворог здійснює перегрупування та підготовку до наступу. Намагався провести розвідку маршрутів подальшого просування в районі населеного пункту Лиман. Зазнав втрат, був змушений відійти. Обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Ярова, Щурове, Старий Караван і Райгородок. У Сєвєродонецьку агресор вів штурмові дії у північних, південних та східних районах міста. Окремими підрозділами досяг успіху, закріплюються у центрі міста. У результаті успішної контратаки сили оборони зуміли відновити контроль над кількома вулицями міста, бої тривають. Поблизу Бахмута противник намагається витіснити підрозділи наших військ із займаних позицій у районах Білогоровки та Врубівки. Застосував штурмову та армійську авіацію у районах населених пунктів Комишуваха та Берестове. Московити зайняли Ниркове. На Авдіївському, Корахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних бойових дій ворог не проводив, але обстрілював цивільну інфраструктуру. Окремими підрозділами поблизу Красногорівки та Полтавки проводив розвідку та намагався нав'язати бойові зіткнення. На Південно-Бузькому напрямку московити продовжували обстріли позицій наших військ, штурмових дій не проводили. Наші воїни зуміли здійснити вдалий контрнаступ, переправитись через річку Інгулець та відновити контроль над населеним пунктом Давидів-Брід, Біла Криниця, Білогірка, Токареве та Запоріжжя. Підписуйтесь на наш канал. Разом, день за днем, йдемо до перемоги.